Перервеш стяжку руками. Зубами перервеш. О, диви, ще не в тому місці, в якому це. В якому планував. Розпаковка. Диви, як. О. Пилюку треба було спочатку. Та ладно, ми ось все як це. То ще китайське. А диви, яка ось пилюка, як пісочок. Не знаю. Так, розпаковуємо вібротрамбовку, віброплиту, зіпер для клієнта. Зараз зберемо, заправимо і готуємо до роботи. О, диви, рукавиці, гля, чи ні? О, клас. Диви, які зіпер фірмені. Оце фірма, а не то, що якийсь Китай ваш. Болгарка, інтернет-магазин.